І зараз у нас в гостях заступниця голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ірина Грицай. Поговоримо про новий навчальний рік. Отже, він розпочнеться в школах за смішаною системою. Вже відомо, скільки закладів залишиться на онлайн-навчанні, а скільки повернуться до звичайної форми офлайн. Департаментом освіти і науки кожного тижня здійснюється моніторинг щодо стану підготовки закладів освіти до нового навчального року. Станом на 01.08 за оперативною інформацією органів управління освітою міських, сільських, селищних рад, в очній формі, тобто в офлайн, виходить 43 заклади освіти. Якщо порівняти з минулим роком, то це 3 заклади було. В онлайн режимі 214, минулому році це майже 700. І в змішаній формі це 524 заклади. Минулий рік це 104 заклади. Тобто ми бачимо досить позитивну динаміку. Якщо у відсотках, то щоб можна було там зрозуміти від загальної кількості. Так? Щодо відсотків, очна форма це майже 6%, онлайн це 28%. Дистанційно, так. І змішана це 68%. Угу. Тобто більшість будуть навчатися за змішаною формою. І я би хотіла також зазначити, що до тих закладів, які будуть працювати за змішаною формою та в очному режимі, було передано 26 шкільних автобусів для підвезення дітей до відповідних закладів освіти. Також очільник області передав 14 автобусів, які були передані Францією. І зараз також ми ведемо перемовини з Республікою Чехії та однією із інституцій Організації Об'єднаних Націй. Чи батьки беруть участь в цих обговореннях? Чи були батьківські збори, опитування? І за ким останнє слово? Так, форма навчання у закладах освіти буде визначена, зважаючи на безпекову ситуацію кожного окремого населення. Пункту. На сьогоднішній день майже 70% закладів освіти провели, узагальнили інформацію після проведення батьківського опитування, так і вирішується питання щодо форми навчання. І відповідаючи на ваше запитання, а за ким же останнє слово, то підкреслюємо, що форму навчання приймає засновник закладу освіти за погодженням обласної військової адміністрації. Угу. Ну, тобто це всі разом вирішують, але вже остаточно це слово за навчальним закладом і військовою адміністрацією. Спочатку проводиться опитування батьків, потім орган місцевого самоврядування і вже обласна державна адміністрація. Відкриваються лише ті школи, які мають укриття, причому вони мають повністю відповідати і санітарним, і безпековим нормам встановленим. Скільки таких шкіл в області? На сьогоднішній день 422 заклади вже привели у відповідність до цих вимог свої укриття, і відповідно вони вже віднесені до фонду захисних споруд цивільного захисту. Скільки у нас взагалі шкіл в області? Більше 800. Тобто половина має укриття. Укриття, які відповідають стандартам і які внесені до фонду захисних споруд. 221 заклад, який не має цокольного поверху, підвальних приміщень. Відповідно, вони потребують будівництва фортифікаційних споруд. 177 закладів освіти зараз в процесі, в ремонтному процесі приведення у відповідність до вимог. Тут я хочу зазначити, що держава допомагає в ремонтних роботах. Так, в нас буде 29 споруд цивільного захисту відремонтовані за рахунок державної субвенції за умов співфінансування з місцевого бюджету. Який термін? Плануємо до кінця місяця, тобто щоб діти вже вийшли в навчальний процес.
Дякую вам дуже, пані Ірино. Нагадаю, що ми спілкувалися з заступницею голови Дніпропетровської військової адміністрації Іриною Грицею, говорили про новий навчальний рік.